Розуміння проблем і завдань – відправна точка у вирішенні будь-якого питання. Даний вислів особливо актуальний сьогодні, коли Україна стоїть перед важливим вибором – рухатись вперед або втрачати час і можливості, починаючи все з чистого аркуша. Україна сьогодні має унікальний шанс після дуже серйозних іспитань вийти в нове качество розвитку, основаної на серйозних довгосрочних програмах, стратегіях, которые соответствуют нашим национальным интересам. И что самое главное, на основе вот тех первых островков стабильности, которые мы так сложно создаем, максимально использовать свой научно-технический, промышленный и кадровый потенциал. Один із самих мудрих і досвідчених українських політиків Анатолій Кінах зробив акцент на необхідності зміцнення позитивної динаміки, якої вдалося досягти завдяки ефективній взаємодії всіх гілок діючої влади. Те, що стосується розвитку внутрішнього потенціалу України, способна створювати конкурентоспособну продукцію і робочі місця на своїй рідній землі, це сьогодні один із важливіших пріоритетів. За останні 2 роки було закладено міцний фундамент, на якому належить будувати майбутнє України, як країни з розвинутою економікою, конкурентоздатною промисловістю і людьми, впевненими у стабільному майбутньому.